Вітаю. Власне, прем'єр-міністр таки переконав народних депутатів. Вони підтримали обидва урядові законопроекти, які Арсеній Яценюк представляв із трибуни Верховної Ради. Про що, власне, йдеться? Відтепер Кабінет міністрів має право вводити мораторій на виплату зовнішніх боргів. За словами прем'єра, це необхідно, аби збалансувати бюджет та зменшити боргове навантаження на країну, бо нині ми вимушені брати нові кредити, аби погасити старі, які, за словами Яценюка, бралися ще за часів Януковича. Загальний обсяг сьогоднішніх зовнішніх зобов'язань країни на рівні 70 мільярдів доларів США. Віктор Янукович і його банда умудрились за 3 роки взяти 40 мільярдів доларів, які пропали. Я хочу, щоб ми звільнили український народ від боргового ярма, яке сьогодні є в країні і створено Януковичем і його поплічниками. Яценюк навів яскравий приклад. Якщо минулого року ми отримали 8 мільярдів доларів міжнародної підтримки, то віддали майже вдвічі більше – 14 мільярдів. А цьогоріч на виплати по кредитам ми маємо віддати стільки ж, скільки в бюджеті закладено на національну безпеку та оборону країни – це 90 мільярдів гривень. Яценюк підкреслив, що йдеться не про державні банки, а винятково про приватних кредиторів, із якими нині вже ведуться перемовини. Ми хочемо заплатити. Але ми хочемо заплатити на тих умовах, на яких пропонує український уряд і українська держава. І ми просимо приватних кредиторів, якщо ви хочете підтримати Україну, поможіть не словом, а поможіть доларом, а точніше мільярдами доларів. Обидва законопроекти, які дають урядові право на такий мораторій, депутати підтримали з першої спроби. В коаліції хоч і проголосували за ініціативи Яценюка, та все ж кажуть, то дуже непросте рішення, от опозиційний блок такі законопроекти не підтримав. А чиї це борги по облігаціях зовнішньої позики 2005, 2006, 2007 рік? Вам що, трошки в пам'яті поморочилося, коли ви називаєте одну фамілію? А скажіть, будь ласка, зовнішні запозичення суб'єктів господарювання. «Укравтодор» 2005, 2006, 2009. Арсеній Петрович, називайте всіх президентів і всі тих, хто відповідальні за ті запозичення. Сьогодні нам вигрібати всім разом потрібно. Наразі парламент робить останню спробу допомогти уряду в реструктуризації боргів. Так, це правда, що це борги взяті не цим урядом, в основному при Януковичі, і коли він там десь із цього ватного блоку махають руками, то виступаючи мають зразу сказати, куди вони цих 40 мільярдів діли. Але це дуже непростий документ, який дасть можливість або домовитися з кредиторами, або ми війдемо в технічний дефолт. На тому в мене все, Віто. Євгенія, дякую. Це була Євгенія Токар із новинами з Верховної Ради.